Багато хто б, напевно, хотів би заглянути в майбутнє. Давайте разом поглянемо на роботу майбутнього, на професії, які з'являться на ринку праці вже в найближчі 10-15 років. Інноваційні технології стрімко розвиваються. З'являється все більше різноманітних сфер діяльності. На Землі існує багато невирішених проблем, але якщо з'являться професії, про які я вам сьогодні розповім, еволюція речей і Всесвіту в цілому вийде на більш високий рівень. Досить просто говорити, перейдемо до суті. Професія – дизайнер людського тіла. На мою думку, ця професія вже існує зараз, але офіційно вона ще не анонсована. Мова йде про протези і відновлення померлих людських тканин. Ось недавно почали з'являтися механічні протези, які з'єднуються з нейронною системою людини і імітують справжню кінцівку. Генетичний консультант. За допомогою генетичного коду можна буде робити надточну діагностику здоров'я, а також аналізувати не тільки живу людину, але й її нащадків. За оцінкою фахівців, ця професія повинна з'явитися найближче десятиліття. Так, це вузька спеціалізація, але якщо ти любиш малювати, творити, проєктувати, і ти любиш біологію, то вперед! Найближче майбутнє стане епохою роботів. Адвокат в сфері робототехніки буде встановлювати моральні та етичні закони, за якими роботи та люди будуть працювати разом. Роботи замінять людську працю. Вчені впевнені, що незабаром люди зможуть полетіти і освоїтися за межами планети. Земля, космос, нескінчений простір без звичайного нам світу і засобів існування. Але все може змінитися, і незабаром з'являться космічні гіди, які зможуть влаштовувати різні екскурсії по нашій галактиці. Будівництво. У цій сфері відбувається глобальна автоматизація. Архітектор надихається від природи. Якщо ти вмієш управляти енергоефективними системами, любиш фізику, то ти будеш високозатребуваним спеціалістом. Не забувай про творчість та креатив, бо все залежить від біомімікрії, від того, як ти вмієш заглядати у природу. Уже зараз у світі зростає попит на розробників розумних будинків. Людина майже вже не займається домашніми справами. Твоє майбутнє в твоїх руках. Скоро з'являться посади архітекторів віртуальної реальності, проєктувальників нейроінтерфейсів, дизайнерів аватарів і тестувальників нових технологій. Ми будемо разом вчитися у природі. В цьому нам допоможуть знання біомімікрії. По суті, природа вже знайшла рішення всіх викликів, з якими ми стикаємось. Основною концепцією проєктів майбутнього є економічність, екологічність та ергономіка. Архітектор – це художник, який малює урбаністичний пейзаж. Урбаністичний, отже, інноваційний. Є проекти, які ведуть нас далеко вперед у майбутнє. З вами була Артемія, і хочу вам сказати, спочатку була мрія, а потім реальність. Вмійте користувати свій час. Будьте щасливими. Підписуйся на наш канал. Скоро ми будемо навчатися проєктувати будинки, що використовують альтернативні джерела енергії – сонце та вітер.